мотор. На кінець нам вийшло сфокусувати відео. Як ви бачите, тут заборонено кидати сірники, чи палити сірники, чи щось інше палити. Але в зв'язку з тим, що в нас сірників немає, тому ми порушувати нічого не будемо. На жаль. От. Зустрів хлопців, які ходять і фоткають, і щось точать. Що ти їси? Що ти їси? Розповідай, що ти їси. Що ти їси? Цукерка молочна, грильяжні. Навіщо? Чому ти не чекаєш, а їси їх відразу? Конхвета тузя. Дуже вкусна. Бо я кориці, я люблю, коли собака є. Ти їси собак? Так. Да. Ти просто їси собак, щоб вони не з'їли тебе. Так, да, дуже контролюю. Молодець. Що? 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 А собака, диви, ти бачиш собаку? Ота біла плямка вдалині, це песик. Час обіду прийшов. Розповідайте, що цікаво ви тут побачили? Ой, тут озеро, дуже чудове озеро. А воно... Чекай, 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 чекай. Ти неправильно розповідаєш. Ти маєш розповідати так, щоб глядачам було цікаво. Розкажи, що ти бачив в озері? Таке, щоб глядачам стало цікаво і вони захотіли слухати. Багато гівна. О, оце вже правильніше. Багато гівна, а звідки тече гівно? Жопи чоловічі. Ні, не так. Покажи фотку. Показуй фотку, звідки це все витікає. Зараз ми знайдемо. Зараз ми знайдемо фотку, звідки це все береться. Зараз, зараз, зараз. Ви бачите чоловіка, який наповнює озеро. Давай таке зроблю. Так. Яскравість, підняти яскравість. Так, він може це зробити. Знаєте хто? Це Богдан. Богдан, який скоро буде знімати мого братика. Другого почекунчика. О, дивіться, який песик. Так, забили на Богданчика. Дивимось песика. О, який ти... Ти годуєш песика чим? Чимось смачненьким. Зараз знімати буду. Виключаю, кому треба. Не затуляй, не затуляй. Ну, процес годування. Уявіть, настільки вони тут відгодовані, що вони не хочуть їсти цукерок. От вони просто забили. Сам з'їж, з'їж. Чому ти його годуєш? Сам їж. Уявіть, стільки хімії в цих цукерочках, що навіть песики не хочуть їх їсти. Пес пса не їсть. Так, бо з собачатинки, напевно, воно зроблено. Глядачі, напишіть, з якого типу собачатинки були зроблені ці цукерки. Будь ласка, загугліться і лайкніть канал, підпишіться. Я бачив, як кукур спаніель на ці конфети годував. Ну. О, вдалині чути воплі. Чути воплі нашої групи. Тому ми зараз закінчуємо репортаж з песиком. І йдемо. Чи не закінчуємо? Ми закінчуємо, чи не... Песик не може визначитись. Добре, він буде йти поруч. Ми закінчуємо цей репортаж і Бля... Ви це бачили? Ви це бачили? Він це зробив. Добре. Ну, тепер наразі ми точно закінчуємо цей репортаж і починаємо знімати інший сезон.